якщо за вами по п'ятам ходить невдача, на роботі складнощі, вдома конфлікти і ви маєте погане самовідчуття, наприклад, ви стали більш дратівливою, лінивою чи сварливою, то це означає, що на вас зроблена порча. Чи вірите ви у втручання магічних сил у ваше життя і що це взагалі таке? Психологи впевнені, що цього не існує, а це все просто самонавіювання. Якщо вірити, то вірити тільки у точні науки, як от, наприклад, астрологія. Пропоную сьогодні про це і поговорити. З вами на зв'язку домашній відеоблог жіночого ток-шоу «3G+М». І знову я, Катя Лунгол. Ми розпочинаємо, не перемикайтеся. Сьогодні дівчата поговорять про таємне – містику. Чи вірите ви у ворожіння? Ритуали, талісмани, спілкування з потойбіччям – це все так притягує. А чи можна бачити своє майбутнє? Хто з магів фейковий, а хто дійсно має здібності? Чи варто ходити до екстрасенса, таролога чи провісника? Чи вірите ви, що хтось може наврочити? Психологи та церква переконані, що ні. А от вчені мають своє пояснення. Тож карти, ворожіння чи щитування зірок? Де криється таємниця майбутнього? Дізнаємось сьогодні у випуску. Я майже впевнена, що кожна друга, третя людина, ну хоч раз, але зверталася до таролога, мага, або ще їх називають екстрасенсами, для того, щоб дізнатися майбутнє, ну можливо, бо це цікаво, чи вирішити ту чи іншу проблему. А якщо навіть і не зверталися, то обов'язково чули від друзів. Сьогодні з нами на зв'язку будуть три експерти зі столиці, і перша з них вже майже підключилася до нас, поки її представлю. До неї звертаються сотні людей у день, кажуть, що вона творить дива і завжди допомагає. Активно веде свою соціальну сторінку в Instagram, яка нараховує майже 400 тисяч підписників. На її сторінці ви знайдете відповіді на усі запитання, це провісниця Засіма. Засіма, я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що погодились поділитися інформацією. Здравствуйте, Катя. Здравствуйте, дорогі зрителі. Я нагадую, що сьогодні багато запитань будуть саме від наших телеглядачів, які пишуть мені у мережу Instagram. Тому перше запитання – ворожіння – це містика, чи вміння бачити знаки і читати їх? І окремо ще запитання від мене – як у вас з'явився дар? Безусловно, можна пойти на курси, навчитися работать с картами Таро, но без дара вы не сможете прочитать судьбу человека, так как вы не почувствуете его энергетику. Поэтому без мистики в гадании не получится. Мой дар появился у меня от моей прабабушки Тамары. Моя бабушка не захотела принимать этот дар, но тем не менее с Божьей помощью он перешел дальше моей маме и также мне. Моя мама не очень хотела, чтобы я этим занималась, но от судьбы не убежишь. Это очень тяжелая работа, видеть людские судьбы, в это вникать и все пропускать через себя. Но и благодарна Богу за то, что Он выбрал меня, и за то, что я могу помогать стольким людям. Друзі, з нами на зв'язку ще один експерт. Це гостя, яка вважає, як і її колеги, що проблеми треба шукати у собі. Це дипломований психолог і по сумісництву блогер з корисними порадами на сторінці в мережі Instagram Вікторія Шептієнко. Вікторія, рада вас бачити. Катя, привіт, студія. Я Шептієнко Вікторія, дипломований практикуючий психолог. Веду україномовний блог по психології Віксмайл і буду рада сьогодні з вами поспілкуватися в такому форматі. Ну що ж, поїхали? І одразу перше запитання від телеглядачів. Як ви ставитесь до ворожіння? Як підсвідомість людини це сприймає? Я так розумію, що запитання досить цікаве, тому що якщо ми отримуємо відповідь не ту,
за яку ми гадали і думали, ми починаємо депресувати, впадати у стрес. Якщо навпаки хороші новини, ми починаємо себе накручувати, що все буде круто, все буде класно. І, звичайно, наш мозок одразу по-іншому сприймає інформацію. Ну, давайте почнемо з того, що взагалі до гадалок переважно йдуть люди, які не можуть прийняти якесь певне рішення, бо у них склалася якась травмуюча ситуація, і вони хочуть дізнатися, чи вона закінчиться взагалі, і як з цим справитися. І в цей момент, звісно, гадалки, вони ніколи не говорять чіткого, у них дуже розмиті поняття, тобто вони завжди спочатку лякають, а потім наші, як все, на позитивний лад, це в кращому випадку. В гіршому ж вони тільки лякають. І людина в цей момент, вона сприймає цю інформацію як чистої води правду і починає проєктувати ці зображення в своїй голові. Тобто, наприклад, якщо сказати, що там таке далі буде, там такі вас чекає, ой, я навіть не знаю, як ви з цим справитесь, то, зрозуміло, будь-яка людина починає проєктувати в своїй голові якісь зображення на основі свого досвіду, і вона одразу знаходить ситуації ж, притягуючи ці ситуації своєю підсвідомістю, тобто навіть частіше провокуючи такі ситуації і підтвердження цим словам. Тобто, в випадку прикладу, який я перед цим назвала, людина може одразу почати шукати якісь неприємності на свою голову, хоча навіть цього не усвідомлюючи, ця підсвідомість буде задовольняти в даний момент ось цю потребу в знаходженні цього страху. Що говорити про те, як підсвідомість це сприймає, однозначно, це дає дуже сильний слід. І, як на мене, ну, особисто я навіть от чітко знаю, що я в таких випадках, от навіть і самі гороскопи, я дуже сприймаю, і я починаю, я от не один раз навіть на собі відслідковувала, що я починаю шукати це підтвердження цьому всьому. Починаю от кожну дрібничку аналізувати і її якось, о, це точно, це те, що було написано в гороскопі. Тому зараз я винайшла для себе такий лайфхак. Поділюся з вами. Я читаю тільки гороскопи, які мені подобаються. От якщо він мені подобається, він мені підходить, все, я тоді свідомо вірю, що це так і є. Хоча я розумію, що це моя підсвідомість, а вона, сприймаючи цю інформацію, вона накладає мій досвід, і таким чином я бачу ці аспекти. Це я усвідомлюю, але, ну, як і всім дівчаткам, іноді хочеться почитати гороскопи. Друзі, з нами на зв'язку експерт, який може розповісти про науку і довести, чи вірити зіркам і дослухатися до них чи ні. Це астролог Тетяна Михалевич. Танюша, я вас вітаю. Одразу перше запитання. Багато хто впевнений, що треба довіряти лише астрології, бо це точна наука. Як вона впливає на наше життя? Астрологія не влияє на життя людини, астрологія об'ясняє життя людини. Астрологія допомагає людину познати його суть, познати його єство. Что такое вообще астрология и с чем работает она? Астролог работает с натальной картой. Натальная карта – это так называемый снимок неба на момент рождения человека, на момент рождения ребенка. И на самом-то деле мы должны понимать, что в этом снимке закрыта и скрыта очень глубокая информация про душу человека. Потому что если у нас есть физическое тело, которое имеет свой физический паспорт, в котором написано национальность, гражданство, да, где мы там идем, с кем мы там живем и где живем, то есть еще у нас душа, это вечная составляющая, и она тоже имеет определенный опыт, да, она имеет определенные инкарнации прошлое, она имеет определенные особенности, программы, задачи, она, в общем-то, в каком-то роду, да, воплощается, какую-то родовую программу, часть родовой программы несет. И вот об этом всем нам говорит как раз-таки натальная карта, которую читает астролог. В натальной карте скрыто очень много полезной информации об каждом конкретном человеке. И, конечно же, астрология помогает разобраться с этой информацией, что очень-очень ценно. Также астрология базируется на реальных циклах реальных планет. И, конечно же,
астролог может прогнозировать будущее человека с помощью этих же циклов. То есть, видя, какие планеты будут дальше, как двигаться, он может понять, благоприятный период ждет человека или неблагоприятный. И, конечно же, предупредит его. Поэтому астрология, она никак не влияет. Она только помогает разобраться глубже в жизненных процессах, в самом человеке и спрогнозировать определенные ситуации. Потому что, еще раз говорю, мы с вами воплощаемся в эту жизнь неспроста. Мы с вами приходим сюда за определенным опытом, да, которого нам не хватало в прошлых воплощениях. И какой этот опыт будет, нам тоже показывает натальная карта. Поэтому астрология помогает нам шире смотреть на мир и шире и глубже смотреть на саму личность, на само себя. Дальше мы должны с вами понимать, что еще астрология работает с реальными циклами реальных планет. И планеты, они движутся, и циклы, которые вот обусловлены движением этих планет, они тоже влияют на мировые события. Чтобы вы себе понимали, вот недавно наш самый, скажем так, особенный период коронавируса, он тоже был спровоцированный планетами-гигантами, которые соединились. Это Сатурн и Юпитер. И уже давно астрологи прогнозировали то, что нас ждет новый мир, что такое нечто прогнозировали, вот мы с вами получили. Поэтому астрология помогает прогнозировать будущее. Танюша, скажіть, будь ласка, у чому допомагає астрологія? Влияние астрологии сложно переоценить. В первую очередь, астрология помогает понять суть человека, понять человеку самого себя. Свои сильные, слабые стороны, да, потому что натальная карта, как мы с вами уже говорили, это тот исходный код, это тот скриншот небес, небесных тел на момент рождения. В этой натальной карте заложено очень много информации про человека. И вот какой этот человек отлично читается по натальной карте. И если человек запутался, потерялся, не знает, куда ему идти, не знает, какое ему дело, не знает, где его ждет успех, пожалуйста, астролог вам в помощь. Также астролог может прогнозировать некие события у человека, да, особенно периоды благоприятные и неблагоприятные. И он может подсказать, а вот здесь нужно сделать так, а вот здесь нужно так, чтобы максимально было выгодно и комфортно человеку от этого всего. Также астрология очень хорошо помогает в воспитании детей. Это мое любимое, потому что я считаю, что в первую очередь детям нужно составлять их гороскоп и смотреть, кто к нам пришел, да, какая личность к нам пришла, потому что мы же не видим, мы же еще не понимаем, какой тип темперамента, да, куда его развивать, где у него будет максимальный успех и удача. Это к вам лидер, командир пришел, или это творческая душа, то есть вам нужно больше математику ему давать, или может все-таки нужно на живопись отводить, да, потому что души разные. И, соответственно, вот астрология тоже очень хорошо, и натальная карта очень тоже хорошо дает возможность познать, какой же человечек к нам пришел. И также выбрать оптимальный способ воспитания, потому что тип темперамента и характера тоже читается хорошо в натальной карте. Если к вам пришел меланхолик, то сравнение его еще может просто подбить. А если к вам пришел холерик, да, я имею в виду пришел, ну вот родился у вас ваш сыночек или дочка, если на холерик, то наоборот, да, там его это может подзадорить, если его сравнивать, да. То есть вот разные способы воспитания, и здесь тоже хорошо помогает астрология. Также некоторые астрологи пропагандируют синастрию. Это совместительность людей, да, как они, насколько они совместимы и насколько им будет хорошо друг без друга. Но я такой человек, я такой астролог, считаю, что каждый наш партнер по жизни, он приходит неспроста, и для чего-то он нам точно нужен. Поэтому говорить, что разводись, потому что он тебе не подходит, я считаю, это нелогично. Ну, это очень такой краткий список о том, чем может помочь астрология. Вообще, кладезь информации кроется в натальной карте человека. Просто на любой ответ можно найти вопрос от здоровья, да, причин и болезней, до причин, почему не могу найти парня себе, супруга себе не могу найти, до таких здоровья, как реализация, предназначение, миссия, то есть для чего вообще я сюда пришел. Ну, и вот разные такого рода плана события, какие там меня ждут. То есть очень много информации может рассказать вам натальная карта. Просто поинтересуйтесь, и вы просто сами поймете и, ну, как бы убедитесь на практике.
За всіма кажуть, що не можна дивитися у майбутнє, не можна знати, що тебе чекає далі, чи правда це, чи ні. Конечно же, это неправда. Это можно сравнить с тем, чтобы не смотреть прогноз погоды. Для чего нам нужен прогноз погоды? Для того, чтобы предостеречь себя от попадания под дождь, взять, допустим, зонтик. Или же предостеречь себя от солнечного удара, взять головной убор. Так же само и гадание. Это не грех, это спосіб предостеречь себе від біди. За всіма, психологи вважають, що порча чи зглаз на людину – це просто самонавіювання. Чи вірити в це, чи ні? І ваша думка з приводу цього? Звісно ж, я в неї вірю, тому що кожен день я зустрічаю дуже багато різних людей, на яких була наведена порча тим чи іншим способом. Это не самовнушение, это то, что есть. И, к сожалению, в нашей жизни есть как хорошее, так и плохое. Плохое – это и есть те порчи, которые наносятся людям. Чому і в інтернеті, і я знаю, що багато хто з психологів, ваші колеги, вважають, що порча та зглаз – це самонавіювання? Ну, я вам скажу так одразу, що я погоджуюся повністю з тим, що це у нас іде підсвідомо самопереконання, говорячи російською, самовнушення. Я думаю, ви помічали такий момент. Якщо подобається якийсь, от, наприклад, або автомобіль, або колір, і наш мозок, він фокусується на цьому. Наприклад, якщо подобається там білі машини, да, там білі Шкоди Фабії, то навколо будуть одні білі Шкоди Фабії. Якщо хочеться придбати нову червоненьку сумочку, то навколо будуть одні червоненькі сумочки. І тільки як ми її купимо, то в принципі ми побачимо, що перших два тижні у всіх взагалі такі ж самі сумки, а потім уже ми помітимо, що якби не так, то їх і багато. А по факту їхня кількість не змінюється, а змінюється тільки наш фокус уваги на даний предмет. Тобто, якщо ми чогось дуже прагнемо, чогось дуже хочемо, про щось постійно думаємо, то таким чином ми фокусуємо свою увагу і звертаємо увагу на ці предмети. Безпосередньо в даному прикладі автомобіль білий, так, або червона сумочка. Тобто їх не стає більше, але наш мозок фокусується максимально саме на них. І так само працює і з порчею, і з глазом. Тобто, якщо, наприклад, ми вважаємо, що нас хтось зглазив, або там порча, або там, знаєте, ці жарти, там фоточку в Інстаграм виклав і все зглазили. І якщо про це думати, то, звісно, так воно і буде. Тобто, таким чином ми будемо шукати, знову ж таки, підсвідомо задоволення цієї потреби. У нас формується певний фокус уваги, і ми повинні знайти пояснення цим всім ситуаціям, і якщо їх немає, то, в принципі, створити їх. От і все. Це може бути проявлятися в будь-якому випадку, але це все буде пояснюватися саме ось такими аспектами, як там порча, зглаз, чи ще щось такого роду, тому що значно легше взагалі будь-яку свою проблему, будь-яку свою ситуацію, а ще якщо створив це сам і усвідомлюєш навіть, десь глибоко в душі усвідомлюєш, що створив це все сам, значно простіше пояснити це зглазом, порчею і перевести відповідальність за цю ситуацію на когось іншого. Танюша, ще одне запитання. Чи можна за допомогою зірок притягувати фінансове благополуччя? У кожного чоловіка в натальній карті є так називаємий второй дом гороскопа, второе поле. Оно показывает физические ресурсы человека, то есть деньги, а также энергетические ресурсы человека. Это его иммунитет, энергия и его вообще как самочувствие. Да? Это не здоровье, потому что есть дом здоровья, это отдельно. Вот просто его энергетический потенциал.
И так называемый дом денег или дом ресурсов человека, он у каждого человека свой. И, соответственно, у каждого человека будет своя финансовая стратегия. И вот астрология помогает понять, а какая же финансовая стратегия у вас? Вам нужно тратить и на что тратить? Или вам нужно, наоборот, собирать, то есть, да, и более трепетно относиться к деньгам? Потому что знак зодиака, который находится во втором доме, во многом стратегию поведения с деньгами будет диктовать, потому что у нас есть вот судьба, определенная финансовая емкость, пожалуйста, работай по правилам, скажем так, и будет тебе счастье. Дальше еще есть такое понятие, как твое, да, потому что вот наслушался у подруги, что так хорошо открыла бизнес, так хорошо идет, а ты всю жизнь работаешь на кого-то, уже надоело, да, и тоже берешь кредиты, увольняешься с работы, все, идешь строить бизнес, а тебе в палки, в колеса. То какая-то служба, то арендодатель, то еще какие-то поставки, проблемы. Просто это не твое. И вот астрология показывает путь малейшего сопротивления. А где же твое и где тебя будет вести? А где не твое и куда тебе не стоит идти? Потому что кому-то действительно показания работа по найму, работа на дядю, а кому-то показания работать со своим бизнесом, кому-то показания идти вообще в большой бизнес. Да? То есть вот здесь, если ты не понимаешь, куда тебе идти, поможет астрология найти свою нишу. Также вот, да, нишевание по астрологии очень хорошо можно делать, да, где тебе будет максимально сильные планеты, ты можешь максимально там реализоваться круто и получить там результаты, да, соответственно, денежные. То есть с какими аспектами связан этот второй дом? То есть вот этот второй дом, он показывает реально ваши ресурсы, где вы можете их заработать и где максимально, скажем так, без сопротивления судьбы. Друзі, усі знають, що у кожному випуску жіночого ток-шоу є чоловіча думка. Для того, щоб розібратися у заданій темі, ми вам пропонуємо декілька сторін. Тому для того, щоб дізнатися, як церква відноситься до порчі, зглазу, негативу та інших містичних історій, ми попросили зробити відеозвернення отця Івана Верескуна, тому дивимось далі його думку. Шановні глядачі, часто до нас, священників, приходять люди із запитанням. Мені поробили, на мене навели порчу, що робити і як бути далі? Ці запитання промовляються з розпачем у голосі, з очима повними страху і переживань. І треба розуміти, що відношення церкви до цієї теми, порчі і інших містичних явищ, з нею пов'язаних, категоричне і незмінне. Порчі не існує в справжньому реальному світі, вона існує тільки у свідомості людини. І її вплив можливий тоді, коли людина їй вірить і переймається тим, ну, що в собі ця порча в принципі несе. Тут можна виділити декілька таких основних вагомих моментів. Схильність вірити в те, що порча має вплив і приносить людині страждання, яких неможливо уникнути, виникає через страх перед злом. І що цікаво, що цей страх перед злом більший, ніж довіра людини Богові. Здавалося б, довіряй Богові, виконуй його пропозиції, його поради, його настанови, працюй над собою, і ніяке зло не буде мати на тебе впливу. Це людину не приваблює, а приваблює зло і весь його вплив, який з ним пов'язаний. Далі дуже важливо відмітити таку річ, як перекладання відповідальності за своє життя на інших. Тобто, коли людина шукає винних у своїх невдачах, в принципі, дуже легко визначити якусь бабу Марію і думати, що от саме вона щось десь там якось поробляє. Під бабою Марією можна розуміти заздрісну сусідку, колегу по роботі, свекруху, а то навіть і кращу подругу. Важливо відмітити таку річ, що людина страждає не від порчі як такої, а від самої тільки думки про її існування і про її вплив. Тут відразу підключається страх, і через самонавіювання людина приходить до серйозних проблем.
Церква проймається долею людини. Їй не байдуже, що буде з людиною, які вона рішення прийме, як буде виглядати її життя в подальшій перспективі. І тому дуже важливо розуміти, що ніхто з тих людей, які щось говорять про порчу чи про інші явища і намагаються людям донести, що саме оці речі вони мають велике значення і серйозно впливають на людину, ніхто з цих людей не буде нести відповідальність за те, що ж відбудеться з людиною і як віра в оцю порчу і страх перед нею відобразиться на її житті в подальшому. Для християнина, віруючої людини, ніякі порчі не страшні, тому що людина живе в церкві. Церква постійно підносить за цю людину свої молитви. Крім того, людина старається змінюватися, вдосконалювати себе. Свій внутрішній світ постійно збагачує через добрі справи, молитву і через довіру Богові. І ніякі порчі не зможуть вплинути на таку людину. Якби дійсно від того, як порчі можуть впливати нібито на життя людини, залежало життя на планеті і, в принципі, життя кожного із нас, то, напевно, наш світ вже не існував. Доля світу в руках Божих, а не в руках зла. Хоч воно і є, і має місце в нашому житті, але нам важливо робити правильний вибір у своїх думках, діях і словах. Що ж таке порча? Як вона впливає на життя людини? Може бути це дія від енергетичного вампіра? Енергетичний вампір к порчі не має ніякого відношення. Порча – це магічне воздействие, в основному нанесене умеренно, умисно, на розрушення і уничтожение вашого астрального і фізичного тіла. Может быть нанесены кем угодно. Энергетический вампир – это человек, который высасывает с вас энергетику, когда видит, что она пробита. Это не порча. Вікторія, добре, скажіть, будь ласка, як себе налаштувати на позитивний лад і, як кажуть, не підпускати і не думати про негатив? Налаштувати себе на позитивний лад можна за допомогою афірмацій. Це метод, який я завжди рекомендую на всіх своїх консультаціях, на всіх семінарах, тому що афірмації, вони ж мантри, це певні речення, які ми записуємо про себе, там, наприклад, все буде добре, я все зможу, і повторюємо їх протягом дня, я всім рекомендую 21 день. Тому що саме за 21 день формується звичка, і вже коли це приходить в звичку, ми вплинули вже на формування нових позитивних установок в своїй підсвідомості, тоді вже стає значно легше. Можна не кожен день повторювати, через день, хоча вже коли починаєш 21 день їх читати, то вже тоді і воно само йде по інерції, як то кажуть. Найважливіше – це якраз таки створити ось ці от позитивні установки своїй свідомості, тому що дуже часто от бувають такі моменти, що соціум нам говорить, що щось не вийде, або там щось не зможеш, або ще. Або часто ми самі обесцінюємо якісь свої старання, або нас обесцінюють. І таким чином для нас це є дуже травмуючими факторами, в яких треба знайти хоч якийсь от промінчик цього світла і сонця. І якраз цей промінчик і є ось ці от афірмації і правильні установки. Також можна максимально намагатися займатися справою, яка подобається. Тобто, наприклад, якщо подобається малювати там або співати, грати на музичних інструментах, то зараз в умовах карантину найкращий варіант, щоб почати якраз таки цим займатися, тому що часу, в принципі, зараз доволі таки достатньо. Ті, хто працюють, то, зрозуміло, не сильно змінився графік, але навіть той час, який витрачався раніше на дорогу, його можна витратити з користю для якихось своїх хобі. І не вірити в негатив, ну, як такий, в принципі, негатив, він існує в житті, і не вірити в нього в сучасних реаліях –
Ну, я б сказала, що неможливо, тому що якийсь фактор може спричинити негатив для когось одного, для когось це буде взагалі незначна ситуація. Але що стосовно саме порчі чи зглазу, як в це не вірити, то просто розуміти, шукати підтвердження тому, що це неправда. Бо ви ж розумієте, що якщо ми хочемо знайти підтвердження тому, що це правда, то воно знаходиться. Так само це працює навпаки. Якщо ціленаправлено почати шукати саме знецінення даному зглаз, наприклад, розуміти, що це неправда, що цього немає, і почати його шукати, підтвердження, тому що його немає, то так воно і буде. Це буде дуже просто знайти підтвердження цьому. Ще одне запитання. Танюша, впливає чи знак зодіаку на наше життя? Адже кажуть, що людина ходить під своєю зіркою. Ось так. Ну, в першу чергу хочу сказати, що знак зодіака на судьбу чоловіка не впливає ніяк. Знак зодіака сонячний. Он показывает те черты характера, те особенности и те программы, которые необходимо индивиду раскрыть для того, чтобы свое солнце зажечь. Потому что в основном, когда мы говорим о знаке зодиака, мы говорим о солнечном знаке зодиака, то есть туда, куда попало солнце. Почему именно Солнце так выделено? Потому что действительно это самая важная планета. Солнце показывает нашу индивидуальность, то есть как мы будем выделяться, где наша самоидентификация, наше эго, наше я, да, наша личность, наша индивидуальность, вот это показывает наше Солнце. И поэтому знак зодиака, он показывает, как же наше Солнце будет проявляться, с помощью каких особенностей, да, с помощью каких черт характера. И ни в коем случае знак зодиака Солнце, ну, как бы не ограничивает человека, потому что, скажу честно, у нас еще есть 9 других планет, и они тоже находятся в каких-то разных знаках зодиака. И, конечно же, часто бывает такое, что по Солнцу человек Лев, а все остальные планеты ушли уже в Деву. И человек такой четкий, прагматичный, ни в коем случае он не особо там хочет выделяться, да, ему важно служение, ему важно в коллективе работать, трудиться, оптимизировать. Он говорит, да какой же я лев, я не чувствую своего льва. Да потому что все другие планеты ушли уже в Деву. И вот уже другой знак зодиака будет чувствовать человека. Поэтому, конечно же, просто одним знаком зодиака ничего, никакую диагностику делать нельзя. Но несмотря на то, что солнечный знак зодиака – это важная программа человека. Это важные черты характера, которые нужно человеку развивать. Ну, например, если у вас солнце в козероге, то вам обязательно нужно научиться систематичности, четкости, да, дисциплинированности, идти к поставленным целям, научиться ставить цели, да, и вот так дальше по знаку зодиака. Если у вас, например, в Овне, вам нужно ставить себя, показывать свои границы, четко говорить, что вам нравится, да, проявлять инициативу, показывать первенство, быть лидером, быть затейщиком. То есть вот такие вот программы, которые диктуются каждым знаком зодиака. Под ту или иную программу, соответственно, и качества нужны, да, соответственно. Вот поэтому мы об этом и говорим. Но мы еще не должны забывать, что есть другие планеты и в других знаках зодиака, и тоже они будут иметь большое значение. И также в нашем гороскопе, в нашей натальной карте есть дома. Дома – это событийность, это то, где, куда попадает, например, Солнце, то программу, нет, не программу, а та сфера, где нам нужно реализоваться, чтобы засветилось наше Солнце, чтобы мы там были королем, чтобы мы там были на коне, чтобы мы там вот засияли, да, проявили свою индивидуальность. То есть нам нужно понимать, что никогда не бывает, что вот знак зодиака это одно, а то другое, и все, вы вырвали из контекста и поняли, вот вам картина готова. Ничего подобного. Все в совокупности имеет большое значение. И только в совокупности имеет значение, имеет смысл рассматривать уже индивида. И только тогда, когда у вас полностью будет своя натальная карта, тогда уже можете сказать, потому что я очень много слушаю вот этих скептиков, да, вот я лева, я совсем не такое, я дева, та, я вообще не чувствую себя ничего подобного, но потому что не все же в этом льве, не все же в этой деве. Мы должны понимать, что очень много есть особенностей и нюансов. Зосіма, добре, а як себе вберегти? Можливо, треба ходити до церкви, молитися?
Я думаю, вы слышали фразу «в здоровом теле здоровый дух». Это говорится о том, что каждый человек должен следить как за своим здоровьем, так и за здоровьем своей энергетики. Для этого нужно ходить в церковь, молиться, соблюдать посты, носить нательный крестик, носить красную нить, которая впитывает в себя негатив, заказывать магические защиты, быть очень внимательны к своему энергетическому здоровью. За всіма, скажіть, будь ласка, за статистикою, кожна друга, третя людина, як я вже казала на початку нашої програми, звертається до екстрасенса, таролога чи провісника для того, щоб дізнатися важливу інформацію для себе. Але 80% із цих людей – це шахраї. Ми розуміємо, що це також бізнес у людей. Як все ж таки зрозуміти, що перед тобою справжній професіонал, який тобі допоможе, а не шарлатан? Этот вопрос на сегодняшний день действительно является очень актуальным. Если вы ищете специалиста в таком социальном месте, как Instagram, Facebook, вы должны обратить внимание на такие критерии, как охват странички. Ведет ли активно этот человек свою страничку? Показывает ли он себя? Обратить также внимание на отзывы. Узнать у своих знакомых, может быть, ваши знакомые обращались, послушать их рекомендации. Вікторія, ще одне запитання досить цікаве до вас від глядачів. Зачитую. Енергетичний вампір – це згусток негативної енергії в людині. Це впливає на підсвідомість іншої людини чи ні? Ну, дивіться, енергетичні вампіри, про них дуже багато і дуже часто говорили. Навіть парапсихологи говорять, що вони існують. І, в принципі, я вам хочу сказати, що дуже часто буває, коли справді це негативний згусток енергії в людини. Наприклад, щось не вийшло, та от часто жінки, от в мене на консультаціях говорять, що їхні чоловіки енергетичні вампіри. А вся справа в тому, що вони чоловіки після роботи, коли у них складний робочий день, щось не вийшло, вони приходять додому, і звісно, у них пригнічений настрій. І жінка починає емоційно якось намагатися розрадити свого чоловіка, розказати йому якусь цікаву історію, якось підбадьорити його, підняти йому настрій. А він, в свою ж чергу, він як мінімум ще десь там на роботі, він не може переключитися одразу зараз в цей момент на те, що відбувається у нього перед очима, скажімо так. Він продовжує носитися з цією ситуацією. І в свою ж чергу жінка починає хвилюватися, починає нервуватися. І зрозуміло, що це відкладає негативний слід, тому що вона витрачає свою позитивну енергію, не бачить результату від цього. І зрозуміло, що вона її переходить в негатив. І їй стає складно, сумно. І вона не розуміє взагалі, в чому проблема, чому так трапилось. І це якраз такий момент, вона скаже швидше за все, що він енергетичний вампір, тому що в неї був хороший настрій рівно до того моменту, поки він не прийшов, і вона не намагалася його розрадити, але вийшло тільки навпаки, що вона ще й пригнітила саму себе. В моменти, коли іншому сумно, то найкращий варіант дозволити йому посумувати або там позлитися. Тобто потрібно з цінністю до інших почуттів та емоцій відноситися. А за всіма ще одне запитання зачитую від наших телеглядачів. Чи правда, що за допомогою магії можна притягнути до себе удачу, достаток і благополуччя? Якщо так, то як? Чи можна це робити? Ось таке цікаве запитання. Будь ласка, ваша відповідь. Звісно ж, можна. Звісно ж, це все реально при такому умові, коли чоловік повністю відкрит. Що я підрозуміваю під словом «відкрит»? Це коли на чоловіка нет ніяких магічних воздействий. Коли чоловік повністю відкрит к роботі з ним. Коли на ньому нет порчі, ніякої складності, ніякого виду. Тогда, конечно, можно провести ритуалы по белой магии, благодаря которым появляется больше возможностей заработка. Вас везде встречает успех. Но делать это нужно, обращаясь только к белой магии, которая корректирует вашу судьбу. Останнє запитання, Вікторія. Чому люди
ходять до магів, знайти вирішення проблем, полегшити життя і себе заспокоїти чи підтвердити свої страхи? Ну, в першу чергу так, звісно. Це знайти вирішення якоїсь своєї проблеми, тому що, знову ж таки, повернемося до першого запитання, там, де я говорила про те, що люди дуже часто сумніваються у чомусь. І для того, щоб знайти ось це от правильне вирішення, ось ця от, знаєте, пігулка від усіх проблем, от саме її не існує. Ну, всі розуміють, що її немає. Але якщо піти до екстрасенса, він щось знає. І от саме так це працює, розумієте? Тобто людина переносить свою відповідальність за своє життя, за прийняття якихось рішень на когось. І в такому випадку, якщо от воно щось не здійснилося або здійснилося погано, то, ну, значить, така доля. Ось теж такий момент, це перенесення локус контролю. І виходить, що повністю якби обезцінення своєї важливості і свого якогось прийняття рішень, своєї відповідальності, в першу чергу, за своє життя. Так однозначно взагалі простіше жити, значно простіше когось звинувачувати в тому, що щось не вийшло, значно легше переносити ці всі свої проблеми на когось іншого. Це завжди найлегший метод. Найкращий варіант, якщо виникає якась ситуація така, це, звісно ж, піти до психолога, тому що це розв'язок саме внутрішніх проблем у людини, внутрішніх процесів, тому що всі ресурси до вирішення будь-якої ситуації, вони сидять у нас всередині. Танюш, скажіть, будь ласка, як саме ви відноситесь до ворожіння? Чи можна бачити майбутнє і ходити до провісниць, екстрасенсів? Я, наприклад, можу сказати на своєму досвіді, можу зізнатися, що так, я ходила, коли в мене були важливі якісь етапи мого життя, або треба було щось важливе дізнатися, я цього не соромлюсь, тому хочу дізнатися ваше ставлення. В принципе, отлично. Если человеку необходим ответ, и он, ну, есть, конечно же, знаете, фанатизм, когда люди ходят и просто сами не живут своей жизнью, своими мозгами и занимаются перекладыванием ответственности. На самом-то деле все ответы есть внутри вас, все ответы есть внутри самого себя, все ответы есть в натальной карте. Пожалуйста, изучайте себя, и тогда вы будете понимать и чувствовать даже. Но как вообще я объясняю вот это прогнозирование и экстрасенсорное, и таро, сама занимаюсь сейчас второй практики. Это то, что у нас есть инфопоток, к которому могут люди присоединяться. Есть люди, которые видят шире и глубже, и вот они видят этот инфопоток, а там информация о человеке и в будущем, и в прошлом, и в сейчас. И вот он просто присоединяется к этому инфопотоке и высасывает, да, выуживает оттуда информацию, которая ему необходима. То есть по факту я положительно отношусь к тому, что если человека какой-то очень важный вопрос, его нужно решить. Но если это какой-то такой, знаете, пустяковый, потому что есть, я знаю, девочки, которые сразу, вот какой-то пустяк, он сразу, вот что будет. Ну, твоя жизнь, живи, кайфуй, выбирай, строй. Для этого же нам жизнь дана, для того, чтобы мы получали разный опыт, для того, чтобы мы по-разному могли посмотреть, для того, чтобы мы развивались. Ну, то есть я абсолютно верю, я считаю, что, конечно же, таро и гадания, и предсказания, они имеют смысл быть. Это просто люди, которые видят немного глубже, немного больше, нежели простые люди. Они могут присоединяться к тому вот инфопотоку, который есть, который существует. Не означает, что если мы его не видим, то его нет. И, соответственно, черпать оттуда необходимую информацию про индивида или про особенности его. Или про, ну, по запросу, да. Кожен бачить своє майбутнє і вирішує проблеми по-різному, і це ваше право. Але скажу тільки одне – думайте позитивно, цінуйте своє життя і життя тих, хто знаходиться поруч з вами. Нагадую, якщо ви хочете бути гостею наступної програми, обов'язково напишіть нам у соціальних мережах. І з вами був домашній відеоблог жіночого ток-шоу 3G+M. І я, Катя Лунгул, на все добре. Па-па!